Міністерство оборони України цього тижня звітувало, скільки і на що витратило грошей. Виявляється, з передбачених бюджетом понад 20 мільярдів гривень наразі освоєно третину. Левова частка грошей пішла на заробітню платню для українських військових. Цього тижня тим, хто знаходиться на передовій, пообіцяли подвоїти зарплату. Але від названих цифр просто навертаються сльози. Приміром, стрілок в зоні АТО має зарплату у 2700 гривень. Тепер за місяць він отримає 5,5 тисяч. Це, звісно, підвищення. Але якщо бути чесними, то таку суму хлопці мали б отримувати на день. Крім того, воякам досі не надано статусу учасника бойових дій. Причина – складна процедура законодавчого проведення цього рішення. Саме бюрократичний апарат дуже неповороткий і в сфері закупівель. І саме через це зі 130 мільйонів гривень благодійної допомоги, зібраної українцями для армії, наразі використано лише 7. А хлопцям на Донбасі так потрібні бронежилети. Вже зараз. Чи має право країна відправляти бійців на фронт без захисту, розбирався Ігор Анопрієнко. У нас вдома двоє дітей маленьких, і всі б дуже хотіли, щоб наших чоловіків не кидали гарматне м'ясо. Вони стали стіною на захист своїх чоловіків та синів. У нас є інформація, що їх зараз мають забирати на схід. Без бронежилетів, без касок. Їх – це майже пів тисячі прикарпатських вояків з Делятинської військової частини, що на Івано-Франківщині. Воювати на схід армійців відправляли без касок та бронежилетів. Рідні не пустили. Я сьогодні зайшла туди, там умови жахливі, туалети чорні, спати сплять, ну, як вам сказати, отак, штабелями. Там вони сплять на бетонах. Іван ще місяць тому добровільно прийшов на службу. Нині їхати на схід посмерть не хоче. Я писав заяву на територіальну область Івано-Франківської області охороняти, а не на схід. Це раз. Друге, нема забезпечення, нема касок, нема бронежилетів, нічого нема. З чим їхати? У Києві тим часом збунтувалися волонтери. Досі вони самі збирали гроші і купували все необхідне для армії. Але терпець урвався. Чому держава нічого не робить? До такого доходить, що волонтери вимушені возити воду, предмети першої необхідності, гігієни і так далі на передову, тому що просто немає. Тобто, якщо вже воду возять, я вже не кажу про бронежилети, каски, біноклі, там про прилади нічного бачення, взагалі мовчу. Але мовчати про сумнівну якість бронежилетів вже не сила. Ось, наприклад, такий навіть пістолетних куль не спиняє. Ось в такому лайні воюють наші військові. А це пластина пробита звичайним маленьким короткоствольним пістолетом Макарова з 10 метрів. А на сході у нас використовуються снайперські винтовки, кулемети і автомати Калашникова. Сучасний бронежилет має вберегти власника від пістолетної кулі. Кулі з автомату Калашникова та снайперської гвинтівки, а також уламків, спричинених вибухом. Повреждень з внутрішньої сторони немає. Так і снаружні. Да, структура зберігалася, тому цей бронежилет обезпечить вашу життя, безпечність. Ну, саме головне, в першу чергу, попадає в зону бойових дій, думати головою і смотрети, де ви знаходитесь, виконувати свої задачі, не попадатися і не підставлятися. Вони за свої бронежилети дають руку на відсіч, бо зробили їх саморуч. Запорізькі винахідники не лише створили захист для вояка, а й першу партію бронежилетів уже направили до Слов'янська. Це зібрали до кучі якісь знання, примінили. Весь бронежилет 4-го класу до 1000 гривень. Достаточно простой, достаточно доступный. То, чего мы добивались, минимальными усилиями, минимальными деньгами, одеть как можно большее количество военнослужащих. Втім, потуг волонтерів замало. На передніх рубежах, попри те, що воєнні дії тривають більше 2 місяців, досі не вистачає броні. Кевларові каски нужны, потому что у нас вон одна единственная, и сразу даем ее постовому на верхний. Касоки у нас горшки. Нормальные бронежилеты нужны. Сколько вам нужно приблизительно? Не знаю, сколько у нас дуже. Хотя бы на роту, да. В Міністерстві оборони просять солдатів потерпіти. Кажуть, бронежилети потроху купують і поставляють на передову. Але усі зможуть забезпечити лише через 2 місяці. Постачаємо до кінця червня. Постачаємо 17 тисяч. До 15 серпня буде постачено ще 11 тисяч бронежилетів. Скільки військових за цей час може загинути через відсутність банальних засобів захисту, Міноборони, очевидно, не рахують. І не поспішають витрачати навіть ті гроші, які на армію пожертвували громадяни. Зі 140 мільйонів витратили лише 7. Інші досі лежать на рахунках.
И только сейчас, когда вот эта проблема встала, ее вот видите, как латают, начинают решать, что давайте быстрее все бронежилет. Они физически не могли потратить эти деньги 5-6-5, только потому, что по ГОСТу они не могут купить такое количество бронежилетов. Військове керівництво виправдовується. Без тендерів ні ногою. Процедури по закупівлі громіздкі. І купувати сьогодні на сьогодні в армії просто неможливо. Іншими словами, порятунок солдата від кулі – справа самого солдата. На передовій бракує не лише бронежилетів. Катастрофічно не вистачає приладів нічного бачення та тепловізорів. У нас на блокпості такого обладнання не було. Поле видимості 10 метрів, а блокпост... Чтобы вы понимали, расположен на посреди дороги и со всех сторон посадки и поле пахотное. То есть можно обстрелять с любой позиции. Прилади нічного бачення допомагають угледіти ворога вночі, а тепловізори – визначити противника в будь-яких умовах. Людське тіло виділяє тепло, а прилад фіксує його і підказує, де ховається ворог. Тепловізор, він працює і в диму, і в тумані, і в кромішній темноті. Україна прилади нічного бачення виробляє сама, але для чужих армій – на експорт. На наше військо виділяли мізер і закупляли мінімум. Підприємство «Черкаський фотоприбор», яке розробило прилади нічного бачення, які були прийняті на озброєння ще 2 роки тому, але воно було закуплено в кількості лише 10 екземплярів. З габаритною технікою ще гірше. Партія з 30 найсучасніших БТР-3Е може хоч нині йти в бій. Машини зробили для Таїланду. Та в нинішніх умовах їх можна було б використати для власних потреб. Однак знову бюрократія буксує процес. Ці бронетранспортери зупинені під Києвом. І Кабінет міністрів має прийняти ряд нормативних документів, благодаря яким будет изменено назначение поставки этих бронетранспортеров, и они будут приняты на вооружение украинских вооруженных сил. Якби на те була політична воля, то забезпечити всім необхідним армію можна було б у найкоротші строки. Певен екс-гендиректор Укрспецекспорту. Якщо є бажання з боку Міністерства оборони, Генерального штабу поставити чітке завдання і нашим спецекспортерам провести терміново перемовини з нашими партнерами іноземними, це можна зробити дуже-дуже швидко. Поки що дуже швидко вдається лише викреслювати тих, хто повернувся з фронту. Нашого батальйону першого резервного не існує. Нас нема. Ні те, що ми були в Слов'янську, також ніде ніяких відомостей нема. Ні те, що ми зброю якусь отримали. Нічого. Вони з квітня були в зоні АТО, та в документах записано на зборах під Павлоградом. За час, проведений під Слов'янськом, отримали добові – 6 гривень за день. Все, що підтверджує їхню належність до гвардії – це форма і ось такий папірець з печаткою. Видали ось таку бумажку, на основі якої я повинен перевіряти машини, зупинювати, досматривати груз. Ну, а ви самі подумайте, і ви б, якщо б я вас зупинив, ви б повірили в це, от в таке. Тобто це все. Бійці 1-го резервного батальйону Нацгвардії України вийшли цього тижня під Кабмін вимагати справедливості і статусу учасника бойових дій. Зрештою, міністр оборони пообіцяв всім бійцям АТО такий статус. Але попри незабезпеченість елементарним та незахищеність, вояки готові знову йти боронити Україну. І навіть отримавши поранення в боях з терористами, не втрачають віри. Все буде добре, дай Бог, все сталося так, що нерви всі цілі, тільки кість зламана, я думаю, що 2-3 місяці я стану на ноги, буду далі здійснювати стрибки з парашутом. Олександр Якуба, Ігор Онопрієнко, «Факти тижня».